Вітаю, сьогодні, як завжди, цей час. З вами вечірній тепловізор в студії Олександр Данилюк, Тарас Макляк. З нами сьогодні Євген Жеребецький, політичний аналітик. Точно. І народний депутат першого скликання. Другого. І другого. Чи тільки, ні, тільки другого. Тільки другого. А, говоримо, оскільки, власне, темою сьогодні нашої зустрічі і розмови не буде внутрішня політика, говоримо про геополітику, про Балто-Чорноморський шлагбаум, саме так називалася ваша стаття, так, в якій ви окреслили переваги, ну, принаймні, польсько-українського співробітництва такого. Розкажете в двох словах, в чому ваше бачення військово-стратегічного і інфраструктурного потенціалу? Мабуть, все-таки з інфраструктурного почнемо, тому що прив'язка була до блокади російських фур. Так. Ну, ми ще всі пам'ятаємо. Тобто стаття ця мала вийти десь приблизно, ну, тижнів три тому, самий раз. Ну, але вона писалася важко, писалася на замовлення там одного солідного, дуже такого хорошого російського видання, яке зараз в Парижі в еміграції. Їм це не сподобалося. Руське слово? Ні, я не скажу. Хороше видання. І от і далі доводилося перекладати на українську і так далі, і так далі. Ну, блокада скінчилась. І питається, а починається, власне, стаття з того, що я дуже детально з статистикою намагаюся розказати, що там відбувалося. А відбувалося таке, що росіяни, коли після того, як ми підписали угоду про асоціацію, вони почали будь-якими способами перешкоджати нам ну, в торгівлі, по-перше, вони там санкції наклали на нас. Практично в нас на порядок впав експорт товарообіг. Але й вони зачепили святе – транзит. Тобто двосторонніх перевезень російсько-українських, у них практично там на нуль впали. Але чіпати транзит – це взагалі штука така бумеранг на два кінці. Тому що ми серйозні зараз переорієнтувалися, по-перше, серйозно на Європейський Союз. У нас зросла торгова активність. А крім того, ми почали освоїти… То ви бачите певні позитиви, насправді. Ну, безумовно. Безумовно. Тобто ринок серйозний. Інша річ, що вони там вторгували, коли домовлялися з ними, там нуль. Але це… Ну, там інтереси Ахметова були чітко прописані, всі абсолютно інші якось не були особливо. Так, так. Тобто все, ну, що не електроенергія і не металургія… Ну, тоді? Але зараз теж ми не бачимо якоїсь нічого активності від Дайвараса. Це питання часу, розумієте? Це питання часу. Я оптиміст. А от еволюційним шляхом все одно ринок, так би мовити, нікуди вони регулює. Вони вимушені будуть. Тому що якщо угоди підписуються, вони не вигідні для якоїсь сторін, вони не виконуються. Це загальне відоме правило, яке на першому курсі там чи на другому міжнародники вчать. Отже, вони заблокували наш транзит, росіяни, які в Казахстан, Монголію, Узбекистан, Грузію і так далі, і так далі. А це святе, тому що вони ж через нашу територію їздять. Але як наслідок це призвело до чого? До того, що ми почали шукати обхідні шляхи, що теж є насправді позитивом. Ну так, ну вони зробили цей новий шовковий шлях, це прекрасно, але поки що це, знаєте, так, як все роблять наші ці урядовці теперішні. Головне, щоб журналісти розказали, от ми з вами. Тобто концепт. А, перерізати концепт стрічку, хороший, а те треба працювати, щоб воно було вигідно. Він дорогий і дуже довгий, це все не погоджено. І найцікавіше, що вони після того, як росіяни вернули 150 вагонів назад нам з вантажами туди, змусили нас їздити через дві точки в Білорусі. Тобто, уявляєте, хтось в Маріуполі хоче заїхати в Ростов, він мусить їхати на північ Білорусі і тоді вертатися назад. Тобто це божевілля абсолютно. Це частина гібридної війни, економічна війна. Хорошо, хорошо, так, я згоден. Хоча це ніяка не гібридна війна. Це називається саботаж і диверсії. А основна зброя гібридної війни – це є диверсія в широкому сенсі? Ну добре, ви працювали в міністерстві, а не я. Так що я згоден з вами, ви мене переконали. Отже, що там сталося? І наші два тижні збиралися почати консультації з Світовою організацією торгівлі, що вони заважають нам торгувати. Росіяни ж теж є. Ну, і особливо тоді, в Криму і на Донбасі. І тоді, поляки з першого числа припинили з ними взагалі рух транзитний. Ну, да, але в них угода закінчилася. І вони її, так, не пролонговували. Так, для того, щоб їздити кудись за кордон, треба мати спеціальні дозволи. Ну і там, правда, поляки кажуть, що вони 70% російського цього транзиту і доставок пропускають. Мали. Росіяни 30, а вони 70. Угу. Ну, але Бог з ним, з поляками, це наші союзники. Безперечно. Так от, поляки заблокували, і тут наші волонтери, яким надоїло, чесно кажучи, а може бути, що наш відважний уряд сказав, хлопці, ну, поможіть. І вони в одному місці. Тому що для того, щоб потрапити в Німеччину, через Польщу ж не поїдеш вже, все, не пускають, то треба їхати вздовж нашого західного кордону на Закарпаття. І тоді через перевали вертатися через Австрію, вертатися назад в Німеччину, ну, Франція там туди.
Тут, в принципі, Польща зробила те, що мала Україна зробити. Так? Фактично. Ну, тоді наші 20 чи 30 там хлопців з правого сектору, з підтримали. Ветерани підтримали поляків. Буряків поляків, так. Велику вони... Польську Республіку. Абсолютно. Навели чимало шуму. Ну, шум там був, звичайно, і все. І після того росіяни, вони ж не признавалися, що вони блокують, хоча фактично це робили. Вони взяли, і цей Медведєв сказав, що давайте все блокуємо, вони не контролюють ситуацію, ну і відповідно і наші. Все стало. А тепер дивіться, яка інтересна штука. Тобто ясно, що зараз, коли я цю статтю написав, мені там в коментах пишуть на Фейсбуці, що от, ну що ти там розказуєш, вже згадала баба, як дівкою була. Що воно ж ну, скінчилося, про що говорити? А фокус от в чому? 60% імпорту, який отримує Росія, і це критичний імпорт. Ну там без ліків для бідних, знаєте, без харчів можна обійти ще якось. Там, ну, в Росії там народ привик. А без запчастин до Мерседеса, а без сирів, Камамбер, Рокфор, а без французьких вин, а хороших сигар, коньяку. Це ж як жити? Невозможно. Абсолютно. Коли свого нічого немає, да. Практично навіть ну, трусів не можна для армії пошити. Я не знаю, чи ви знаєте, але, наприклад, фурнітура вся в російських автомобілях, цих знаменитих ладах, калінах, всяких таке. Крісла, пластмаса, всі ці, ну, маю на увазі, вимикачі і так далі. Це все робиться в Італії. Тобто, ну, там, логічно, так. Воно там все стало. А запчастини ж до Мерседеса і BMW треба водити, китайські ж не візьмеш. І я кажу до чого, що 60% російського імпорту від загальної маси товарообороту всередині, тобто 60% – це імпортні товари в Росії. 60%. А росіяни везуть нафту, газ, там 87% від російського експорту. І він, до речі, вони з профіцитом торгують з Європейським Союзом, заробляють на цьому. Уявіть собі, значить, якщо б наші не підключилися, правий сектор, ці активісти, чекали, поки уряд там домовиться про щось або не домовиться, то ніхто б цього не знав. А тут 20 чоловік в якомусь селі на Закарпатті заблокували транзит, і вся величезна наша ісконна сусідка, значить, Росія, абсолютно відрізана від сухопутного транзиту до цього. Можна було тільки морським шляхом. Ну, тобто вони ломанулися Європу, відразу. Знову, да. Вони відразу ломанулись через Білорусь Клайпеду. Угу. Відповідно, наші друзі литовці, дай їм Боже здоров'я, серйозно заробили на цьому. Але можливості їхні не резинові, не безмежні. Тобто вони не могли з'їсти. Пропускна можливість. Абсолютно. Вони не могли того з'їсти. Там термінали, черги стояли. Тоді вони рушили через Фінляндію. Теж на фінські пароми і паромами в Німеччину. Ви уявляєте, скільки це? Значить, вони рахували, що якщо дорога від... Так ви думаєте, що це насправді пароходство там і портове господарство Литви було основним спонсором акції правого сектора, і фіни ще підтримали? Ну, це хороша думка, до речі, треба підказати. Ну, якщо, знаєте, якщо якусь справу починаєш і на ній ніхто не заробляє, це справа безнадійна. Абсолютно. Ну, бувають, правда, абсолютно дикі і абсолютно, ну, я би сказав, ну, неймовірні винятки. Вони трапляються там раз на 10 років в Україні, називається Майдан, коли люди але не за гроші йдуть туди, багато, а самі за... Ну, але там завжди є ті, хто заробляє. Ну, ми з вами не заробили. Я, наприклад, фактично так. Розорився на цьому. Да, ми були тими, які заплачували цю історію. Отже, 20 чоловік перекрили повністю сухопутний транзит. Без куль, без нічого, без грошей. Всього 20 чоловік. Розумієте? І... А ви не думаєте, що це могла бути така гібридна українська відповідь? Абсолютно. Гібридні українські санкції? Я, до речі, в своїй статті, якщо ви її почитаєте колись, якщо у вас буде час, бо вона величенька, то я так і пишу, що на свою гібридну, так би мовити, атаку він абсолютно чітко отримав гібридну відповідь. І знаєте, вони це чітко, абсолютно зрозуміли. Там була істерика, Медведєв кричав, що тут якісь неадеквати, вони щось блокують. Що в нас не дипломатичні, що в нас Україна не контролює, держава не, Україна не контролює свою територію. Як, і всяке власне, таке. Кримську блокаду теж Україна не контролювала, але дивним чином от зараз ніякого правого сектора на перешийку немає, а блокада повний. Є. А хаос є. Тобто виходить, що блокада первісна була, так. А правий сектор уже так. Ну там з Криму це легше, тому що там географія допомагає, знаєте, це півострів. А тут просто вийшло ідеально все. Так от, до цього часу, я хочу сказати, що, власне, ідея того міжмор'я, це, так би мовити, є похідний елемент великої англосаксонської
теорії стримування. Що 19 століття? Початок 20-го. 1904 рік був такий собі член Королівського британського географічного товариства Хелфорд Джон Маккіндер. Він прочитав десь 25 січня, якщо не помиляюсь, прочитав доповідь «Географічна вісь історії». Тобто він пояснював, що ну, там маса всяких речей. Він розказував, він казав, що є дві цивілізації, морська і сухопутна, морська – це торгова, демократична, ця тоталітарна, значить, землеробська. Ну, в принципі, так схематично можна до цього. І він сказав, що, власне, оця територія, яка знаходиться між Тихим і Атлантичним океаном. Хартленд цей. Хартленд, так, це серцевинна земля. От, то він казав, що хто володіє цією територією, він володіє світом. Тобто все це, фактично воно так і є. Вся історія світу, згадайте, вона вся була європоцентричною. Вся. До речі, Джеремі Даймон пояснив в своїй книзі, чому так. Тому що насправді так воно склалося і кліматично, і що цивілізація розвивалась саме тут. Тому що ну, тут так, є то... певні такі комбінації, які властиві тільки для євразійського континенту. Абсолютно правильно. Ну і ще не забувайте індоєвропейців, які були войовничими, які були відважними, які нічого не боялися. Тобто відомо, що вони десь тут між Азовським і Чорним морем з'явилися, тобто це вже є такі, так би мовити, доволі переконливі свідчення, які знали тоді вже там 5 чи 6 тисяч років до нашої ери, вони знали коня, зброю, хай це була бронзова, і, власне, те населення, яке жило, вони почали експансію, частина пішла на європейський континент, частина пішла на схід, Іран, Індія, Афганістан. Тобто там їх ми називаємо умовно ніби індоіранці, а тут індоєвропейці. Що було на території цій європейській до того, як прийшли туди індоєвропейці, нічого не відомо. Ну, в результаті от такої контамінації, накладання того праіндоєвропейської мови на існуючі мови, які там були, утворилися, так би мовити, діалекти спочатку, а потім маємо там романські, грецька окремо є, кельтські, балтослов'янські, ми з прибалтами були одною нацією, одною мовою говорили. Германські. Нашою? Звісно, да, українською. Староруською мовою, абсолютно. Яка староукраїнська, та однозначно. Але, тим не менше, попри те, що є такі історичні, ну, будемо говорити, певною мірою, і індоєвропейські передумови для створення цього коридору. Очевидно, що цей коридор створюється ж... Ну, знову ж таки, от мені сподобалося, всі говорять коридор, а ви написали шлагбаум. Він же ж насправді по своїй суті ніякий не коридор. Тому що він для, ну, для внутрішніх, для тих, він... хто в клубі, це коридор. А для тих, хто не в клубі, це шлагбаум. А це означає, що шлагбаум, який насправді перетинає от якраз так. Євразійський континент в його найважливішій частині. Абсолютно правильно. Дивіться, тому що той же Маккіндер, він говорив тоді, там маса є речей, можна подивитися, я колись статтю написав про війну в Іраку, і там я доволі, знаєте, детально розклав по поличкам. Так от, одне з основних положень Маккіндера, воно полягало в тому, що він казав, найбільшою загрозою для англосаксонського світу це є, власне, створення цієї євразійської осі, оцієї Хартленду того, коли Німеччина, яка була тоді найбільш в 19 столітті, в 20 столітті початок теж, найбільш такою неспокійною дитиною Європи, якщо вони з росіянами об'єднаються. Тобто, з одного боку, російські демографічний, ресурси? Географічний, мінеральний, там всякий такий ресурс, і демографічний, перш за все, вони були, людей мали багато. А з іншого боку, німецька технології, працьовитість і... Ордунг. І наука. Ну, і Ордунг, головне. Und Arbeiten. Так. Yeah. І якщо вона об'єднається, кінець буде англосаксам. І тому, щоб цю ситуацію якимсь чином розрулити, так, то він казав, що треба між Балтійським і Чорним морем створити пас незалежних держав. Це був 904 рік, не було. То була Австро-Угорщина, Німецька була і Російська імперія. Так. І от після війни він, до речі, був комісаром Антанти тут, на території України. Я абсолютно чітко розумів значення України. Тому що збудувати оцей пас, який би був між Балтійським і Чорним морем, без України було безнадійно.
І вони тоді дуже лобіювали. Я перепрошую, а от в цьому контексті, якщо ми повертаємося до Української Народної Республіки, Української держави, да, як результату Першої світової війни і, в принципі, результату логічного, тому що багато незалежних держав якраз в Східній і Центральній Європі з'явилось. Тобто, чи можна говорити про те, що вже тоді було протистояння між Німеччиною і там, я не знаю, англосаксонськими державами, Великобританією, да? От конкретно за Україну, тому що ми знаємо, що німці тут були представлені, вони тут знаходилися до моменту, поки німці були тут і на території Дону, там не було більшовиків, після того, як в них трапився там, знову ж таки, можливо, інспірований зовні переворот в країні, вони були змушені звідси піти, і сюди прийшли більшовики. Тобто, чи можна говорити про те, що це вже тоді була там боротьба між сушею і морем? Абсолютно однозначно. Був такий Карл Хаусгофер, генерал артилерії, він був при імператорі, при кайзері. Він якийсь час був потім в Японії військовим аташе. Так він почитав собі Макіндера, і написав все навпаки. Для того, щоб німці були великою нацією, їм треба об'єднатися з Росією. І от коли вдруге Гітлер вже, він, до речі, консультував Гітлера теж, напав на Радянський Союз, він мало не застрілився. Бо насправді ми взагалі, розумієте, знаходимося в полоні оцих стереотипів радянських, що німці, наші вороги, вони вбивали всіх, вони в газові камери і так далі, і так далі. Насправді, до Першої світової війни 125 тисяч німецьких інженерів і робітників будували промисловість Росії. Всі оці машини, поїзда, колії, рушниці, це все німці робили. Угу. І, до речі, величезна кількість німців на Поволжі і так далі, вони лишилися. І їх вже депортували в Сибір. Я мав можливість, я народився в Сибірі, в Прокопівській області, і разом з нами цій колонії, куди депортували цих моїх батьків з Західної України, жили чеченці, татари і німці. От. Так що це була дружба повна. І зараз, щоб ви не сумнівалися, ця теорія, розумієте, Карла Гаусгофера, про те, що треба об'єднатися. І треба оці дві держави посередині, Польща і Україна, просто розмазати. Яким чином це вже? Це можна... Військовим чином, так, як пробує Путін, це можна зробити. Економічним. Економічним, так, це роблять. Політичним. Німці, ну, наприклад, вся преса регіональна в Польщі, вона вже є власністю німецьких концернів. Тобто там регіональної преси нема. А, і так, так далі. Я не хочу далі говорити, бо в нас ще, вони ніби союзники німці. Так що. От, але важливо інше. Рівень інтеграції німецького капіталу в російську теперішню економіку є фантастичний. До речі, самі німецькі експерти говорять про те, що, що в нас в Європі немає ні з ким таких тісних, довірчих контактів економічних, особистісних і так далі, як з росіянами. Ну, вони так далеко пішли, що навіть, скажімо, колишні генерали Штазі працюють в «Газпромі». Наприклад, тут один з найбільших таких конфідентів, довірених осіб Путіна, зараз я згадаю прізвище його, він керівник «Газпрому» і дочірньої швейцарської фірми. Ви знаєте, от мені... Шредер працює, значить, там помічником Міллера, знаєте, канцлер. Дві фабрики здоровенних Фольксвагена в Німеччині. Сіменс будує турбіни, генератори і так далі, і так далі. Deutsche Bank, коли садили в тюрму Ходорковського і руйнували цю ЮКОС, імперію його цю велику, тоді біда була, вони не мали грошей. І Deutsche Bank пожичив Єльцину чи Путіну тоді. Путін був, здається, прем'єром. Пожичив грошики, щоб вони купили цю... А Путін вже був президентом. Так. Це був 2003 рік. Так, так. Тобто вони пожичили... До речі, ви це пам'ятаєте, Deutsche Bank? Яка цікава ситуація була, коли Ходорковський вже знаходився у в'язниці, з'ясувалося, що власником його акцій виявився британський Ротшильд. Так, ну там дуже класно була побудована структура, що якщо ви посадили одного, переходило до наступного і так далі, в кінцевому Ротшильд опинився. Ну, я думаю, що 50 мільйонів вони Ротшильду заплатять. Ну, не, чоловік 7 мільярдів. Мільярдів, так. Чоловік... Ну, вже зараз 70, мова вже йде про 70 мільярдів. Ну, я думаю, що родина в чоловіка велика, розумієте, гроші треба годувати. Так що я думаю, що це вони заплатять. Пане, якщо говорити про ті перепони чи проблеми, які є і стоять на шляху до створення реалізації ідеї Балто-Чорноморського Союзу,
Скажіть, от більшість потенційних країн-союзників, членів цього утворення, є членами Європейського Союзу, та сама Польща, країни Балтії, до того ж, є членами НАТО. Будь-яка інтеграція, вона передбачає і економічне, і військове співробітництво, безвізовий режим той самий. От, на вашу думку, чи можлива реалізація цієї ідеї без євроатлантичної інтеграції України? Дивіться, ми от, якщо можна, я спочатку дві хвилини заберу. Так от, по-перше, для того, щоб тільки після розвалу Радянського Союзу вдалося оцей реалізувати і збудувати від Балтійського до Чорного моря пас незалежних держав. Тобто прибалтійські країни, Польща, Україна, Словаччина. Тобто ми отримали... які формально незалежні, тому що в багатьох зберігався контроль і в усіх залишався вплив. Це точно російський. Ну, знаєте, якщо так говорити далеко, то в нас єдиним суб'єктом міжнародного права є, значить, Сполучені Штати Америки, які взагалі нікого не мусять питати, нічого, можуть робити все, що хочуть, і божевільний Путін. Ну, з цим скоро кінчать. Бо він, ну божевільний. Тобто він робить тому що до амбіції потрібна амуніція, так? Ну, не тільки, просто треба здоровий розум, тому що в Європі ніхто не воює. От обікрасти, закабалити – це завжди, пожалуйста. А от воювати не можна. Бо інакше все міжнародне право – це, знаєте, до жарівки, як кажуть в Галичині. Тобто все це папірці, які нічого не вартують. Ну, підписав папірець. Ну і добре, я починаю будувати ядерну ракету. Знаєте, що це починається? Це бардак, я з вами абсолютно погоджую. Такі прецеденти небезпечні просто. Так от, коли це утворилося, тепер є, я відповідаю на перше ваше питання. Для одних є коридор, а для других бар'єр. Так от, ми маємо формально незалежні держави, перед якими є дві загрози. Перша, це є агресивна Росія, абсолютно немічний, розумієте, боягузливий Європейський Союз, зокрема Німеччина, яка армію має просто в фатальному стані, поляки перелякані. Я читав довідки їхніх експертів, урядових, напівслужбові. І вони кажуть, що вона в фатальному стані. Румуни і мадяри далеко краще. Так? От, і, тобто пасивність Німеччини з однієї сторони, активність Росії агресивна, вона буде стимулювати об'єднуватися. Це перше. І друге, для того, щоб, тобто, по суті, ми, оця от блокада, вона прекрасно засвідчила, що мінімум засобів, мінімум, тобто геостратегічний, географічний такий ресурс, він настільки потужний, що якщо до цього підключити те, що Маккіндер каже, країни малого півмісяця, тобто країни, які знаходяться до узбережжя Балтійських і Чорних морів, то це означає, що росіяни навіть морським шляхом не зможуть вибратися звідти. Ну, поїдуть паромами з Петербурга, наприклад, куплять там десяток паромів. Але вони мусять їхати через данські води. Хто їх пустить, якщо буде блокада? І так далі. Тобто Європа закрита. 60% товарів звідти внутрішнього споживання. Значить, це шлагбаум. А труба, знаєте що? Така структура, ми говорили з вами щойно, що така структура може працювати лише за умови, якщо вона гроші там є. Треба пустити з Одеси швидкісні поїзди, нафтову трубу, яку нам не дали зробити, газову трубу. Більше там гірше зробили навіть. Не просто не дали її зробити, її зробили так. Ми викинули гроші. Якби Новоросія реалізувалася, це був би той обхідний Молдови, в обхід Молдови насправді трубопровід. І в обхід так. України. Так. У нас дві хвилини залишилося. Ви великий адвокат, насправді, цього Балто-Чорноморського шлагбаума. І хотілося повернути до запитання мого колеги. Все-таки, на сьогоднішній день всі ці країни, окрім України, так, вони є в тій чи іншій формі учасниками існуючих міжнародних об'єднань. І політичних, і економічних, і військово-політичних, мається на увазі, в першу чергу, Європейський Союз і НАТО. Тобто, як це має відбуватися далі? Тобто, ви бачите створення нового об'єднання на руїнах Європейського Союзу і, можливо, Євроатлантичного блоку? Чи що це має бути? Ні. Значить, я не є настільки наївний, що зараз поляки все покинуть і почнуть з нами об'єднуватися. Більше того, що я твердо вважаю, я надіюсь, я якийсь, знаєте, може безнадійний оптиміст, що той оптиміст, що цей Європейський Союз ще проіснує. І в нас альтернативи Євросоюзу немає. Але це означає, що Балто-Чорноморська спільнота, то це повинно для нас бути, знаєте, якимсь таким похідним табором,
якимось наметом перед воротами, де би могли б об'єднати зусилля, гібридні, негібридні, військові і так далі. Тому що якщо почнеться реально велика атака, вони зачухаються, в них і зброя появиться для нас, я маю на увазі, і в поляків, і литовців вже сказали. Тобто це означає, що от зараз ми спинили цей рух абсолютно неформально. Тобто погоджені дії. Якщо, скажімо, зараз вже Європейський Союз хоче звернутися до Росії, посли всіх, щоб без всяких умов звільнили Савченко. Чому, скажімо, і Корчинський відразу, він чоловік дотепний і розумний, каже, а давайте ми візьмемо зараз, перекриємо їх весь транспорт. І литовці, прибалтійці вже сказали, що вони готові теж. Це можуть бути як одноразові акції. Але при, скажімо, нападі, наприклад, на Балтію чи на Україну, це абсолютно реальна штука. Тому перспектива в цій є у випадку, якщо розпадеться Радянський Союз, це Європейський Союз, це класний прихильник, притулок, намет, куди можуть сховатися ці стосовно невеликі країни. Але зверніть увагу, Польща і Україна – це 80 мільйонів населення. А крім того, в нас є союзники, які зацікавлені, щоб така структура існувала. Це Сполучені Штати. Обама піде, за ним прийдуть американці, і прийдуть республіканці, за ним прийдуть республіканці. І вони абсолютно чітко розуміють, де їх інтерес. А ще є британці, які вони не можуть самі бути в Євросоюзі. У них завжди є інтереси, так? Так, вони не залежать від виборів. Тому не треба розуміти це лінійно. Тобто це є перспектива на найближчі 10-15 років. Турція, Євросоюз чекають 30 хвилин і навряд чи їх візьмуть. Так що нам треба парасольку. Насправді прекрасний оптимістичний прогноз. Будемо вірити в те, що на Печерських пагорбах знайдуться також політики, які будуть усвідомлювати це вікно можливостей і використають ці можливості на користь України. Дякую, з вами був вечірній тепловізор, і ми щовечора несемо тепло у вашій оселі. На все добре. Audio Jungle.